спілкуючись з переплетеними людьми, які кажуть про книгу, ми отримуємо міцні знання. І ми даруємо книги, які допоможуть нашим студентам жити багатоплановому, цікавому, сучасному світі і бути соціально активними. І для студентів у нас є дуже гарні подарунки, вони зможуть їх оцінити, коли будуть готуватися до педагогічної практики. І перший з таких подарунків – це орієнтовне календарне планування та план виховної роботи для першого класу нової української школи. Це планування побудовано за принципом тематичних тижнів, а автором його є вчителі пілотних шкіл Скадовського науково-виховного комбінату та технічна гімназія. І тут є планування уроків, і є планування виховної роботи по тижням. Тут, наприклад, 19-й тиждень ми дослідники та винахідники. Розписано мета і сітка така складена на цілий тиждень. Користуйтесь! А також гарним помічником при підготовці до уроків дизайнові технології початкових класів є навчально-методичний посібник для вчителя, який містить методичні роз'яснення, конструктор особистісно і компетентність орієнтованих занять, орієнтоване календарне планування, розробки уроків, і де величезна кількість надзвичайно цікавого матеріалу, а також навчальний посібник-альбом, який теж містить і поурочні розробки, і інструкції, і шаблони. Ну, тобто все для вас, шановні студенти.